Від початку незалежності життя в сільському клубі майже завмерло. Ідея створити співочий колектив виникла 6 років тому у жителів Гути Чугорської на одному з весіль, розповідає завідуюча будинком культури Олеся Кошевко, яку на той час тільки призначили на посаду. Кажу Олесю, от ми молоді, амбітні, ми не маємо де збиратися, сидимо вдома, давай організуємо якийсь колектив. І тоді я з такою ідеєю приїхала на збори, ми ще працювали у Кам'янець-Подільському. Відтоді зародився жіночий вокальний колектив «Чоловіче щастя», учасниці якого – прості сільські жінки. З родинами, дітьми, господарством, роботами, городами, деяких концерти в клубі – відпочинок для душі. Концерти в сільському клубі дають як мінімум 2 рази на місяць – на державні та релігійні свята, в пам'ятні дати. На репетиції збираються щодня після роботи і, буває, засиджуються до опівночі. Сценарії до кожного з концертів складають всією командою. Учасниця колективу Іванна Богданова говорить, з завідуючою разом виросли, навчались і повернулись до села. Я вже їй казала, ти нам вернула ту юність. Коли ми тут збиралися, у нас було багато людей, багато народу, а тепер ми приходимо та ще й співаємо, танцюємо, і наші діти, і це дуже прекрасно, тому що наша душа має де віддихнути, крім того всієї роботи, яку ми за день робимо. Дитячий колектив «Запальнички» – друге покоління сільських талантів, оскільки учасниці привели до будинку культури і своїх дітей заради того, аби ті після школи мали змогу культурно розвиватися. Тут діти співають, танцюють та навіть створили ляльковий театр. Ось разом граємося, ходили разом в школу, в садочок ти спрацювалися разом. Я розказую дуже часто вірші, вчу там про маму, про лікарів. Завідуюча Олеся Кошевко говорить, основний спонсор будинку культури – місцеві жителі. В перший рік колективом ходили колядувати та на зароблені гроші закупили собі концертні костюми. Щоб люди, коли приходячи до нас на концерт, вони бачили, що от їхні кошти, які вони нам подякували за наш труд такий, вони бачать на нас гарне вбрання. Додає, зараз сільський будинок культури знаходиться на балансі Староушицької громади. Визначеного фінансування поки немає, проте в цьому році за кошти громади в будинок культури закупили апаратуру. В самому приміщенні, якому вже 35 років, ремонту потребує дах, протікає стеля, каже Олеся Кошевко. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.